Мені сподобалась картина заслуженого художника України Тараса Усика, якраз познайомився з художником. Ну, мені прекрасна робота, цікава. Ще не знаю, скільки вона коштує, зараз, може, не по кишені буде, але думаю, що домовимося. Ігор Фартушок тримає в руках картину із зображенням Ужгородського собору. Каже, надумав придбати. Тішить чоловіка не тільки краса роботи, а й широкий вибір картин. Адже чимало художників відгукнулося, аби взяти участь у благодійній виставці продажу картини. По-перше, блага ціль, ми допоможемо людям з інвалідністю, якщо роботи будуть придбані. А по-друге, і самому художнику буде цікаво поучаствувати в такій акції. Це дуже прекрасно, коли мистецтво може показувати такий рівень, що воно може йти на підтримку якоїсь благодійності. Близько 40 художників віддали свої картини на продаж, аби допомогти людям з обмеженими фізичними можливостями врешті добудувати реабілітаційний центр в Ужгороді. Роботи на різний смак, як молодих, так і відомих митців краю. Мені дуже би хотілося, щоб ця акція відбулася позитивно, тобто, щоб прийшли люди, які цікавляться мистецтвом, і тим же самим помогли і художникам, і помогли людям, які мають проблеми з опорно-рухальним апаратом. Тому хочеться вірити в те, що це відбудеться. Придбати на виставці можна роботи художників вартістю від 1000 до 5000 гривень. Виставка триватиме ще тиждень, а допомогти збудувати центр та придбати для себе картину може кожен, хоч і в Ужгороді, в музеї архітектури та побуту. Я надіюся, що громади Закарпатської області, щоб купили ці картини. Я дуже надіюся, що це спотрібний центр саме буде красивий в Закарпатській області і всій в Україні.